Тут она мне была в бою, на ей уже два москаля. Ось. Я побачив каски одразу, две зеленые каски, які шевелились с автоматами. Они сидели в окопе вот так. То бишь земля у них где-то была прикладно ось по шию. Темные каски их, это темный лес. Ось. У меня стоял режим автоматичный, а не одиночный, и я просто вот этот магазин высадил в эти каски. Ось. Виконували операцію на усході України. Ось. Виїхали де, ну, планувалося на день-два. Ось задача була наша, будемо так казати, утримувати висоту, допомагати українцям, які там знаходяться. Ось. Перший день ми зробили вивідку. Ветка у нас отрималась так, что мы столкнулись с русскими, у нас началась перестрелка, бой шел где-то коля годины. Ось. Потім ми під покриттям прикривав нас один з бойців, який зараз загинув, з яким ми розвітались. Ось. Він обезпечив нам прикриття кулеметами. Ми вийшли, з нашої групи білоруси відпрацювали з термобару. Ось. Потім ми знову одійшли, зробили обльот. Обльот показав, що русських було двоє двохсотих, вони лежали, і там ще двоїх чи троїх тягнули. Ось. Потім прийшли другі українці, не пам'ятаю, яка бригада, і вони сказали, що їм потрібно взяти вот эту ось лесопосадку, зайняти окопи, і попросили, запитали, чи зможемо ми їм допомогти. Ну, ось ми видвинулися, шли до упора, шли до тих пор, покуль не почнуть вони стріляти перші, щоб зрозуміти, откуль вогулі там, ну, ведеться огонь, щоб нам уже розуміти, що відпрацьовують з РПГ. Українець з позивним трохи просунувся вперед і залег за холмом, а я вже від древця до древця перебіжками перебігав. І зауважив такий бруствер з землі, ну, свіжий, він ні листями, нічим не був присипаний. Ось. Ну, подумали, что окопчик, туда кинули гранату. Ну, ось, а так отрималось, що коли вже ближе підійшов, окопа там не було, це була просто насипана земля. І в той момент, як тільки я хотів перепрыгивать эту насыпь, ось, я повернувся і увидел двоих орков, сидящих в яме с автоматами. Ось, ну, закричал орки, в этот час поднимается, его расстреливают в упор, и я уже так вот, падая вниз, уже выстреливаю весь магазин в их. Где-то ось расстояние между нами было где-то метри два. Ось. Близько. Вони вельми тихо сидели, я ні одразу не зауважив. Якщо б я не зауважив, хоча і за все, я просто проскочив би мимо. І вони показалися вже ззаді би. Ось. А від їх ще где-то метрів 50 був окоп, откуль працював по нам кулемет. Ну, потім почав працювати кулемет. Зв'язався бой, я запитав. Ну, я как бы уже побачив, у нього пішов пар шиї, я зрозумів, що у нього где-то в шию є поранення. Вот, наш боєць з Волота йому оказав допомогу медичну. Оказалось, його прострелена шия, грудь, рука, нога. Ну, там, хоча за все, ще трапили кулі у його бронекамізельку, то 100%. Тому що два калаша вони строкотнули, в будь-якому випадку там щось попало. Він був у притомності. Я дав команду витягувати 300-го. Ось, підполз наш парамедик. Почало працювати АГС. АГС працювала, так, будемо казати, настріляно, менавіто. Ось уже я слышу тільки звуки ай-ай-ай. Перший упав командир там української групи, там где-то чоловік 6 було. Його трапила тріаскепка. Є ще двоє хлопців в ноги, одному пробило берець. Ось, і потім я вже відчув, що в руці у мене так само щось, ось, голову наклонив, побачив дюрочку, ну там ніде з пальчик така. Ось, нажав на руку, з неї кровушка ну так, ливанулась. Как бы я в шпиталі не лежав, мені казали допомогу, потім звозили, трошки розрізали рану, бо там грязь була, от скепочек, от вога, вог это ось прикладно ось така ось штука, і вона розривається. Такие мелкие оскепки. Ну, рука працює нормально. Могу сжимать.
Я думаю, што ўжо, будзем так казаць, яшчэ які-небудзь тыдзень, ды можна ўжо здымаць.